Салям алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующий час в этой студии с гостем мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня, которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма, и подведем итоги уходящей недели. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона, так что вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу, по Скайпу. Звоните, задавайте ваши вопросы, нам важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon, адрес которого сейчас наши режиссеры вывели на экраны, patreon.com/ATR.ua, это наш адрес. Пройдя по этой ссылке, вы можете выбрать уровень поддержки и стать частью большой крымско-татарской семьи АТР, а это поможет нам продолжать работу на информационном фронте. Я рада представить гостя нашей студії. Юрій Подорожній, експерт Українського центру суспільного розвитку. Пане Юрію, вітаємо вас. Вітаю вас, вітаю глядачів. Я предлагаю наш эфир начать со следующих новостей. Адвокат Николай Полозов опубликовал вторую часть тюремного дневника крымско-татарского политического деятеля Наримана Джеляла, находящегося под арестом по обвинению в совершении диверсии на газопроводе под Симферополем. Как сообщил адвокат на своей странице в Facebook, в этом письме он описывает быт в СИЗО Симферополя, общение с арестованными вместе с ним Асаном и Азизом Ахтемовыми, которые сообщили о применении против них пыток после задержания сотрудниками ФСБ. Также он пишет об общении с адвокатом. Давайте послушаем небольшой кусочек из этого письма. Следователь Власов сообщил, что нам предстоит допрос в качестве подозреваемого, и мы попросили возможности поговорить конфиденциально. Нас проводили туда же, где расположены стаканы и небольшое помещение. Мы согласовали позиции по предстоящему допросу. Я отказываюсь от данных ранее показаний в качестве свидетеля ввиду того, что: первое, мое дело и дело Ахтемовых Асана и Азиза объединили в одно. Второе, мне после задержания неоднократно отказывали в праве на адвоката. Свидетельские показания я давал без него. 3. Я давал показания в тяжелом, стрессовом состоянии, проведя значительную часть времени с мешком на голове, под психологическим давлением и в ожидании физической расправы. И, конечно, я отказался давать новые показания уже в качестве подозреваемого. Пане Юрию, вот то, что происходит последние 2 недели, активная фаза репрессий на территории полуострова, связана только лишь с Крымской платформы, с такой нервной реакцией России на успешно проведенный саммит Крымской платформы, или же они вот придумали новую форму давления на представительский орган крымских татар, на Меджлис, который ФСБ, кстати, назвала проводником українського реваншизму в Криму? Ну, це системна робота російської окупаційної влади на території Криму. Тиск на людей, які не погоджуються з тим станом в Криму, який сьогодні є. А те, що активізувалася справді ця репресивна машина, і вона стала, знаєте, так би мовити, більш публічною, ну, відкритою в плані того, щоб про неї знали. Це відбувається по причині не тільки Кримської платформи, а того, що і в Росії будуть відбуватись вибори до Державної думи. Росіянам на сьогоднішній день треба показати і кримським татарам, і всім, хто проживає в Криму, що тиск буде неминучий, що влада сьогодні є сильною. Їм необхідно продемонструвати, що у них все гаразд. І тих, кого вони схочуть посадити, незалежно від того, винні ці люди в якихось кримінальних правопорушеннях, чи вони надумані, ці правопорушення, все одно влада буде робити те, що їй заманеться. Тому росіянам дуже важливо зараз напередодні виборів до Державної думи, до обрання парламенту, показати свою силу. З нами зараз на прямій зв'язі Марія Томак, правозахисниця, співзасновниця, координаторка напрямку міжнародної адвокації з нами на прямому зв'язку. Пані Марія, вітаємо вас. Салям алейкум. Доброго дня. Да. Пани Мария, что сейчас делается по правозащитной линии после задержания Наримана Джеляла и других крымских татар на территории полуострова?
Мені здається, що передусім важливо говорити про якісь дії, які вчиняються на міжнародному рівні, і про цей напрямок, так? Тому що, власне кажучи, є Микола Полозов, є інші адвокати, які працюють, скажімо так, в рамках окупаційної системи в Криму і намагаються якимось чином допомогти затриманим, арештованим кримським татарам. І тут, звісно, їхні можливості дуже обмежені, але принаймні вони мають доступ до них. Мені здається, що зараз це дуже важливо. Так, завдяки цьому ми можемо читати навіть якісь прямі свідчення від Нарімана Джеляла і інших затриманих. Але те, що стосується міжнародного треку, я думаю, що це найважливіше. Так, це була подана заява Євгенії Закревської, адвокаткою до Європейського суду з прав людини, і була реакція суду. Знову ж таки, ми розуміємо, що Росія, м'яко кажучи, не обов'язково буде виконувати цю, скажімо так, ті доручення або ту реакцію Європейського суду, яку суд надав. Так, це надання там медичних документів, додаткові медичні обстеження, але принаймні така реакція є. І також я хочу відзначити дуже важливий той факт, що, власне кажучи, протест проти цих затримань з'явився в резолюції Європарламенту, яка була ухвалена буквально ось днями, яка стосується, власне кажучи, Росії. Мені здається, що мова цієї резолюції буквально безпрецедентна, жорстка, і, власне кажучи, там навіть говориться про де-факто окупацію сходу України, частини сходу України, що не характерно для Європарламенту така жорстка мова. Звісно, ми розуміємо, що заклик, скажімо так, нарощувати санкції проти Росії – це всього-навсього рекомендація з боку Європарламенту. Це зовсім не означає, що Єврокомісія ухвалить таке рішення, але все ж таки, якщо ми говоримо про увагу до цієї справи, вона є важливою. Також ми бачимо одне з перших питань, з термінових питань, саме репресії в Криму, так, нарощування репресій, якщо не помиляюсь, там таке формулювання в порядку денному парламентської асамблеї Ради Європи, сесія котрої має відкритися так ось цими днями. Ну і також ми очікуємо на відкриття сесії Генасамблеї ООН. Туди їде президент, і мені здається, що це питання буде також порушене під час якихось зустрічей. Тобто, Да, я поняла. Если мы говорим о крымской платформе, вот если проследить хронологию событий, да, прошла крымская платформа, инаугурационный саммит, довольно успешно проведенное мероприятие, после чего усилилась репрессивная машина России на территории оккупированного полуострова, задержали крымских татар, среди которых есть и видный украинский крымско-татарский политический деятель Нариман Джелял. То есть последовала такая ответная реакция России. Сейчас, можно сказать, мяч на стороне крымской платформы. Как она должна действовать сейчас? Ви знаєте, по-перше, мені здається, що тут ширший контекст присутній. Так, ми можемо говорити про помсту Російської Федерації не лише в контексті затримання Нарімана Джеляла, а й ця історія, яка зараз з газом розгортається, так, і буквально такий газовий шантаж, який відбувається, і ця паніка, не побоюся цього слова, яка вже панує в західних країнах щодо наближення холодної пори року і тому, взагалі, що буде з газом. Так, я думаю, що це частина загальної картини. Але, відповідаючи на ваше запитання, мені здається, що дуже правильним було б рішення все ж таки вимагати від західних країн, хоча я переконана, що зараз політичний клімат для цього несприятливий, але я думаю, що тут пасіонарність дуже доречна і наполегливість з боку України. Це якраз як мінімум запровадження санкцій персональних проти осіб, які, власне, причетні до переслідування Нарімана Джеляла, зокрема. Так? Тобто такі можливості є в рамках різних санкційних режимів Сполучених Штатів, Європейського Союзу, Великої Британії, Канади. Я думаю, що цього варто вимагати. Ну і, звісно ж, Україна сама має запровадити санкції проти громадян Російської Федерації, які до цього причетні. Так? Тому що є ще громадяни України, безумовно, серед тих, хто причетний до переслідувань, проти них там мають бути ініційовані кримінальні провадження. Я думаю, що це вже зроблено прокуратурою Автономної Республіки Крим. Але санкції, власне кажучи,
речі, на превеликий жаль, це інструмент, який може здатися всім занадто м'яким, але нічого кращого, більш ефективного сьогодні в нашому просто інструментарії немає. Тому, як мінімум, це вимога щодо запровадження санкцій. Але тут також, якщо дозволите, 10 секунд, хочу звернути увагу на той досвід співпраці між правоохоронними системами України та Чеської Республіки, які призвели на днях до затримання ймовірного учасника окупації Криму, власне кажучи, бойовика. Так, Франчетті. І мені здається, що це дуже класний приклад, який також показує напрямки співпраці, і це значно загрозливіше, ніж санкції. Ми бачили по реакції Росії історичній, наскільки це зачіпає. Я думаю, що розвиток такої співпраці, що безумовно залежить також від політичної волі в межах окремих країн, хоча ми говоримо начебто про якісь кримінальні процедури, які мають бути незалежними від політичного процесу, але де-факто вони залежні. Але навіть у Чехії з її проросійським, як вважається президентом Земаном, це можливо. Тому я думаю, що тут також ці інструменти, універсальна юрисдикція, співпраця двостороння між правоохоронними органами, прокуратурами, міністерствами внутрішніх справ, знову ж таки Інтерпол, хоча це окрема тема і складна для обговорення, це все ті інструменти, які має задіювати Україна. Кримська платформа тут швидше може слугувати якимось таким адвокаційним полем, тобто полем, де можна просувати політично ці рішення. Але ми розуміємо, що там немає ніяких механізмів правової співпраці. Поки що, принаймні. Дякую дуже, пані Марія Чухсал. У нас Марія Томак була з нами на прямому зв'язку. Правозахисниця та співзасновниця, координаторка напрямку «Международная адвокатия». Пане Юрию, что скажете? Сегодня мы видим, как Россия, страна-агрессор, ведет себя как террористическое государство, на территории которой абсолютно нет никакой гарантии безопасности, где нарушаются абсолютно все возможные человеческие права, и при этом Россия, будучи такой страной, продолжает оставаться в таких международных структурах, как парламентская ассамблея Совета Европы, как ОБСЕ, в Совете Европы, ООН и так далее. Это нормально? Очевидно, для тієї політичної ситуації, яка зараз складається, абсолютно нормально. Дивіться, європейці зараз абсолютно спокійно відносяться до цього газового шантажу. А на сьогоднішній день, на цьому тлі, росіяни собі дозволяють і такі вчинки в Криму. А от ви задавали попередній виступаючи запитання на рахунок, а що от Кримська платформа, що вона повинна зробити, як має реагувати на ці арешти, на ці репресії зараз в Криму. От мені б дуже не хотілося б критикувати Кримську платформу, а більше вам скажу, очевидно, для неї це буде величезний іспит на те, наскільки вона здатна буде, власне, ця ініціатива, я маю на увазі, відреагувати. Але давайте дамо, власне, нашому уряду один оцей місяць, вересень, на те, щоб перегрупуватись і з Кримської платформи, і з того гарного заходу, на який приїхало багато людей, який перевернув і виконав фактично ту місію, яку він мав виконати, привернути увагу багатьох країн світу. Дело в том, что времени мы можем дать сколько угодно, и месяцы, два и три, но это время Россия не дает жителям оккупированного полуострова. Пока здесь вырабатывается стратегия, и мы ждем, пока кто-то придет в себя и начнет что-то делать, в Крыму пытают людей. Абсолютно я з вами погоджуюсь. І ми ж з вами сказали на рахунок стратегії Кримської платформи. Але давайте не забувати, що в нас є Міністерство закордонних справ, якому не треба перегруповуватись. У нас є президент, у нас є відповідальні за зовнішньополітичний напрямок. Я думаю, що на сьогоднішній день репресії в Криму, або, знаєте, правильно сказати, бо репресії в Криму, воно вже надто по-книжному звучить. Або загроза життю людини, загроза життю українця в окупації. Це дуже важливі слова. То на сьогоднішній день уряд повинен, мені здається, займати більш активну позицію. Мені б хотілося, щоб сьогодні президент в кожній зовнішньополітичній зустрічі обговорював це питання з керівниками інших країн, як таке, що визначає Росію сьогодні як терориста, як країну, що не просто захопила територію, не просто відповідальна за те, що там відбувається, а і за катування людей. А разве Крымская платформа не должна ли была предусмотреть и уже предложить какой-то инструментарий в случае чего действовать?
Ну, я думаю, що так далеко, на жаль, ті, хто організовував Кримську платформу, не подивились. Бо зрозуміло, що якщо ви проводите класний захід, який привертає увагу, зрозуміло, що буде реакція Росії. І росіяни ясно, що не будуть тільки висловлювати з цього приводу жаль з уст кожного можновладця, а і переймати якісь безпосередні кроки, що наразить на небезпеку людей. Дійсно, на сьогоднішній день українська держава не відреагувала на цю ситуацію адекватно. А як должна була би? Ну, мені важко сказати. Я не міністр, врешті-решт, закордонних справ, я не правоохоронець і не розвідник. Для мене на сьогоднішній день є факт того, що відбувається в Криму. Ми з вами бачимо, що сильні світу цього, там, я не знаю, Сполучені Штати Америки, Німеччина, Франція, на ті речі, які вони виносять на прапор як найголовніше, демократія, свобода, там, розвиток держав, вони висловлюють лише занепокоєння з приводу таких тектонічних змін, які затіяла Російська Федерація в Європі щодо зміни кордонів, щодо фактично окупації величезних територій та взагалі розповсюдження війни в усьому світі. Це ж питання, яке обговорювалось дуже довго. Не розповсюдження війни. Ми врешті-решт ядерну зброю віддавали лише з цією метою, щоб війна не розповсюджувалась. А виявляється практично зворотній процес. Тому говорити, які практичні кроки застосувати, очевидно, нехай ті, хто займається і бере на себе відповідальність, сьогодні нам суспільство пропонує. А ми будемо підтримувати такі практичні кроки. Пане Юрию, я предлагаю перейти к следующей не менее важной теме. Министерство иностранных дел Украины выразило протест из-за проведения выборов в Госдуму России на территории оккупированного Крыма, а также привлечение жителей оккупированных территорий Донбасса. Об этом сообщили в украинском внешнеполитическом ведомстве. Там говорят, что действия России грубо нарушают фундаментальные принципы и нормы международного права. Давайте послушаем цитату. Проведення Російською Федерацією виборів на території тимчасово окупованих Автономної Республіки Крим та міста Севастополь є незаконним, а їх результати не матимуть жодних юридичних наслідків. Всі причетні до організації та проведення незаконного голосування у тимчасово окупованому Криму, а також організації участі в цих виборах громадян України з незаконно виданими паспортами громадянина Росії на тимчасово окупованій території в Донецькій і Луганській областях будуть нести відповідальність відповідно до законодавства України. Российский журналист и публицист Игорь Яковенко с нами сейчас на прямой связи. Пане Игорю, витаем вас. Здравствуйте. Здравствуйте. Да. Расскажите, как у вас там сегодня? Уже начались выборы? Как идет? Да, конечно. То, что власть называет выборами, это началось. Это такое спецмероприятие. Она началась, она идет. Все это идет, естественно, по плану. И все это состоится, в том числе и вот это электоральное мероприятие на территории оккупированного Крыма и Донбасса. Значит, я надеюсь, что это вот то, что проводится незаконно вопреки международному праву на территории Крыма и Донбасса, это станет фактором непризнания этих выборов, потому что уже, как вы знаете, вчера Европарламент проголосовал за резолюцию, доклад о том, что это все именно в том числе и поэтому признавать нельзя. Поэтому я надеюсь, что они сами себе могилу роют. Ну, не могилу, скажем, а так, роют бункер, в который будут самоизолироваться. А как вот, кстати, в России реагируют или уже отреагировали на этот жесткий доклад Европейского парламента, в котором, кстати, Россию называют авторитарной страной с стагнирующая авторитарная клептократия. Вот четкая формулировка доклада Европейского парламента. Как уже там реагируют? Вы знаете, на самом деле, когда вы говорите, как в России реагируют, ну, Россия очень разная. Есть люди, которые, как я, реагируют крайне позитивно на это. Я считаю, что это важное изменение в международном общественном сознании. Ну, а что касается власти, то, ну, в частности, вот есть такой бесноватый сенатор Климов, который возглавляет комиссию по
суверенитету российскому, этот человек отреагировал таким образом, что это назвал это вмешательство во внутренние дела России. То есть то, что черное назвали черным, это вмешательство во внутренние дела России. Почему, на ваш взгляд, естественно, Украина сейчас обеспокоена в связи с тем, что Россия занимается паспортизацией жителей ОРДЛО и привлекает их на выборы в Госдуму? Вот как, на ваш взгляд, зачем России важно и почему ей важно участие жителей ОРДЛО на этих выборах? Это вот такая технология для подъема рейтингов, явки для «Единой России» или же вот далеко какие-то идущие стратегические планы в виде инкорпорации Донбасса в РФ? Я думаю, что это такая многоцелевая штука. То есть, с одной стороны, действительно, почему нет, почему лишний миллион послушных голосов, потому что, на самом деле, рейтинг «Единой России» катастрофически падает, там растет рейтинг коммунистов, есть протестное голосование, которое вы наверняка знаете, умное голосование так называемое. И вот на этом фоне лишний миллион абсолютно послушных, абсолютно управляемых людей, почему нет? Ну и, соответственно, еще голоса тех людей в Крыму, которые будут тоже абсолютно 100%. На самом деле Крым и вот этот миллион, который есть в ЛДНР, это все присоединяется к традиционным 15 миллионам так называемых электоральных султанатов. Это те регионы, которые, как Северный Кавказ, там юг Сибири, часть Поволжья, которые голосуют 100% так, как надо. А можно рисовать 1000%. Вот сюда сейчас присоединяется еще и вот Крым и, соответственно, голоса политизированных ЛДНРовцев. Это одна сторона вопроса. Ну а вторая сторона вопроса, она носит такой, я бы сказал, имперский характер. Ну, раз это наши граждане, раз они там голосуют, значит, в конечном итоге укрепление этой имперской позиции тоже имеет. То есть это как минимум две цели, но почему бы и нет. Это было ожидаемо. С точки зрения имперской политики, политики узурпации власти в своей стране, вполне логичное движение. А есть ли у вас вот сегодня понимание, какие именно стратегические планы России по отношению к Донбассу? Ну, стратегические планы понятно. Донбасс – это площадка для агрессии против Украины в целом, потому что, конечно, сам по себе Донбасс не нужен. Для Путина важно, чтобы это была площадка, стратегический плацдарм для того, чтобы разжигать войну с Украиной. Здесь Путину нужна вся Украина. То есть Путину нужна вся Беларусь и вся Украина. Путину нужна смена власти в Украине для того, с помощью провокаций, с помощью обескровливания Украины, для того, чтобы в конечном итоге создать новый русский Советский Союз, русский мир, который будет фактически реализацией его имперских планов. Ну вот если посмотреть на последнюю хронологию событий, Россия отказалась продлевать мандат миссии ОБСЕ на границах, не пустили наблюдателей на участки, где голосуют представители из ОРДЛО. Вообще миссию на выборы в этом году в Госдуму пустили довольно такую ограниченную. Вместе с этим мы наблюдаем такую истерию Захаровой по отношению к Украине, блокировка, собственно, любых переговоров в трехсторонней контактной группе в Минске, полный контроль Лукашенко и возможное размещение зенитно-ракетных комплексов России на территории Беларуси С-400, о чем говорил недавно Александр Лукашенко. И все это, вряд ли, потому что Украина там... Мы понимаем, да, что наверняка это не все просто так, и наверняка Россия не будет просто так сидеть и смотреть, как Украина интегрируется в Европейский Союз, развивается как демократическое государство и намеревается войти в состав Североатлантического альянса. Когда нам ждать удар? Речь ведь не идет о том, что уже запланирован какой-то удар, и у Путина есть перед ним, так сказать, дорожная карта, когда он начнет пересекать или начнет бомбить города Украины. Речь идет о том, чтобы сделать ставку на ослабление Украины, на постоянные провокации, на то, что Украина экономически ослабнет,
попытаться внутри Украины создать пятую колонну, которая устроит какую-то заварушку, причем совершенно неважно, что это за пятая колонна, потому что мы помним, как Путин оккупировал Крым. Он воспользовался моментом, когда внутри Украины была крайне дестабилизирована ситуация, и, в общем-то, было не до того, чтобы защищать свои рубежи в Крыму. Вот на это ставка. Постоянные провокации, постоянное ослабление, обескровливание Украины, экономическое, так сказать, значит, атаки на Украину с помощью газового оружия. Ну и в конечном итоге, тогда, когда Украина ослабнет, в этот момент Путин нанесет удар. То есть смотрите просто за ситуацией внутри страны. Как только ослабнет Украина, тут же Путин нанесет удар. Сомневаться в этом совершенно не приходится. Дякую вам дуже. Спасибо большое, что нашли время и подключились к нам в эфир. Игорь Яковенко, российский журналист и публицист, был с нами на прямой связи. Пане Юрию, что скажете, каковы угрозы от того, что Россия привлекает жителей ОРДЛО на свои выборы в Государственную Думу? Чем это нам грозит? Ну, насправді для росіян це дуже важливий процес, тому що їм необхідно ще ж і мотивувати, і показувати на окупованих територіях, що в них там все гаразд, що вони насправді контролюють ситуацію. Для України такий процес є знекровленням, коли видаються паспорти і Україна не реагує на це адекватними якимись заходами. Я розумію, що ми не можемо на сьогоднішній день військовими засобами діяти на території Донбасу, тим більше на території Криму, але тим не менше важливо, щоб сьогодні держава згрупувалась і все робила для того, щоб ці процеси, якщо не припиняти, то принаймні давати їм якусь політико-правову оцінку. І не так на території окупованих, на окупованих територіях, а як на внутрішнього споживача. Українці повинні розуміти, що цей процес веде не просто до дестабілізації. Росіяни ж хочуть це представити, як, знаєте, такий, така місія, російська місія спустилась з небес і зараз дає можливість людям на окупованих територіях, які в дуже скрутному становищі, можливість там отримувати блага цивілізації на території, де немає війни. І ми повинні розуміти, що це робиться лише з однією метою. В кінцевому підсумку таким чином атакувати Україну. Бо прямої військової агресії сьогодні росіяни собі дозволити не можуть. А тому всі методи інформаційної війни і війни, роботи з людьми на окупованих територіях і на території України, вони хороші. І цей захід, видача паспортів і дати можливість людям голосувати на російських виборах, для них є дуже важливими. Вместе с этим, вот с паном Игорем мы уже это обсудили, буквально несколько дней назад Европейский парламент принял доклад, в котором осудил то, что происходит, и привлечение непосредственно жителей ОРДЛО на выборы в Государственную Думу, а также там допустили, что не будут признавать результаты выборов в связи с этими позициями, которые мы озвучили выше. Насколько для начала это реально и насколько, чем это чревато для России в случае, если Европарламент действительно не признает эти выборы? От я не думаю, що так відбудеться, що Європарламент не визнає вибори. Врешті-решт, я не бачу, що сьогодні європейські країни, а Європарламент – це союз європейських країн, готовий йти на таку пряму конфронтацію з Російською Федерацією. Ми з вами розуміємо, що економікою, але політика стоїть в центрі уваги. А які далі кроки має здійснити Євросоюз або країни-учасниці Євросоюзу щодо Росії, якщо ці вибори будуть не визнані? Тому говорити про те, це дуже хороший доклад, він, можливо, вперше за багато років настільки жорсткий, або настільки проукраїнський, прокримський, прокримсько-татарський, настільки ми давно вже не пам'ятаємо таких документів, і
очевидно, це говорить ще також про внутрішні протиріччя в Європі. А ми ж бачимо, що сьогодні Північний потік, Ангела Меркель і, власне, Німеччина зайняла таку, якщо не відкриту, але проросійську, вигідну Росії політику, так правильно назвемо. Тому і реакція європейського парламенту і функціонерів Європейського Союзу, вона, можливо, десь противага тому, що сьогодні робить Німеччина власне, з Росією. Но, тем не менее, если предположить гипотетически, что они не признают результаты выборов, а что слабо верится, как вы говорите, чем это все-таки может быть чреватым для России? Ну, давайте говорити про те, що практично всі документи, які будуть прийматися після виборів до Державної думи, і Державна дума їх буде видавати як закони, Європейський Союз не буде враховувати як такі, що відповідають міжнародному праву там і так далі, тому подібне. Тобто, в першу чергу, це політичні санкції, невизнання діяльності, роботи парламенту. Це фактично невизнання, нерукопожатними стає уряд, який формує ця Державна дума, і не тільки рукопожатною, а й фактично, це серйозний конфлікт. Якщо брати з політичної точки зору, то Європа оголосить війну Російській Федерації. С нами сейчас на прямой связи, как мне подсказывают наши редакторы, Сергій Уцалюк, ветеран 59-ї окремої мотопіхотної бригади, учасник АТО. Пане Сергію, вітаємо вас. Селям алейкум. Так, доброго дня. Да. Пане Сергію, на ваш взгляд, почему для России так важно участие жителей ОРДЛО на выборах в Государственную Думу? Вот они уже с оккупированной части Донбасса в Ростов-на-Дону отправили 825 автобусов, 12 поездов. И чем, собственно, это чревато для Украины? Какие это несет для нас угрозы? Вони таким чином демонструють, що всі ці громадяни, які отримали російські паспорти і беруть участь у цих абсолютно незаконних виборах, що вони є їхніми, нібито вже громадянами по факту. І в випадку, якщо Україна буде далі наполягати на поверненні тих територій, або під час загострення, які вони провокують, будуть відповідні симетричні або асиметричні дії військовим шляхом чи ще якимось, таким чином продемонструвати, що ви будете фактично мати справу вже з громадянами Російської Федерації, і тобто з самою Російською Федерацією. Таким чином це провокує на те, щоб потім були заяви, що от Україна агресивно себе веде і провокує велику війну, широкомасштабне вторгнення. А ми от захищаємо граждан Росії. Так. А скажите, да, а если мы говорим о возможных стратегических целях России, как вы думаете, может ли она таким образом, паспортизируя население жителей оккупированных территорий Донецка и Луганска, вот в дальнейшем каким-то образом попытаться инкорпорировать эти территории в Россию? Цілком можливо, що таке може бути. Вже там серед їхніх політиків давно ці заяви ходять. Зокрема, один з перших це заявив, по-моєму, це їхнє опудало, вибачте за такий сленг, Жириновський, багато років тому, ще на початку війни нашої за незалежність. І таким чином вони діють у всіх тих колишніх республіках Радянського Союзу, де по факту вони ці території забрали і досі їх контролюють. Те ж саме Придністров'я. Та ж сама Грузія. От таким чином, вони нічого нового нам не демонструють. Ми всі це зрозуміли спочатку, з самого початку, що до того буде йти. Недавно президент Украины Владимир Зеленский в своем интервью не исключил возможность полномасштабной войны с Россией, а именно полномасштабного вторжения России в Украину. Мы видим действительно сегодня обострение на востоке Украины. Мы видим вот то, что они делают с паспортизацией, привлечением на выборы в Государственную Думу. Вместе с этим мы видим, как идет фактически аншлюз Белоруссии, и Лукашенко намеревается размещать зенитно-ракетные комплексы на белорусско-украинской границе. Довольно такая жесткая и даже с угрозами, я бы сказала, риторика со стороны самопровозглашенного президента Беларуси
Беларуси Александра Лукашенко. Вот чем это нам все грозит? Может ли это действительно вылиться в какое-то полномасштабное вторжение России? Діло в тому, що зараз будуть розпочинатися навчання російських збройних сил спільно на території, в тому числі і Білорусі. Це так звані навчання «Захід». І тому нагнітається така одна з причин такого нагнітання ситуації. Да, но эти учения уже закончились. Как раз 16-го. Да, 16-го. Угу. Вибачте, я це. Але з огляду на те загострення, яке зараз відбувається на лінії зіткнення, якщо раніше було це там снайперський вогонь, де обстріли такі тих ліній, нульових позицій фактично, то останнім часом почалися обстріли артилерією крупного калібру, в тому числі і командних пунктів наших збройних сил. Тобто нас провокують на так само артилерійський вогонь вглиб тої території по командним пунктам цих російсько-терористичних військ. Для того так само, щоб потім отримати козирні якісь карти виправдання можливої своєї агресії. Плюс оцей фейк, який запустили на території Білорусі, що ніби українськими військовими було обстріляно прикордонний стовп. Да. Да, я вам хочу сказати, з тих фотографій, що я бачив того стовба, там однозначно він був обстріляний з гладкоствольної рушниці чи 16 чи 12 калібру зарядом дробі, крупної дробі, такої як від номер 3 до 0. А це від 3 до 4,5 мм діаметр тих дробинок. І при тому там не один, а декілька пострілів було зроблено. Постріл з такого калібру і таким зарядом, він небезпечний до 150 метрів. Потім та дроб просто падає. Тобто це все однозначно ніяк не пов'язано з бойовою зброєю, яка є на озброєнні в Збройних силах України. Тобто це такий фейк, запущений навмисно для того, щоб виправдати можливі якісь дії з території Білорусі. Так. Мати прецедент якийсь. И, пане Сергею, последний вопрос. Какая сейчас реальная ситуация на фронте? Действительно ли есть это обострение, о котором мы говорим на протяжении последнего месяца с огромным количеством раненых и убитых? Там це загострення відбувається постійно. Просто я хочу знову наголосити на тому, що дуже давно не було артилерійських обстрілів командних пунктів. І, зокрема, було обстріляно місто Щастя. У мене там була одна з моїх ротацій. Це було взагалі дуже... тоді не було ніяких обстрілів по території міста Щастя. Були поруч обстріли, мінометні, артилерійські, по позиціям наших Збройних сил. А зараз знов вдарили по місту. Тобто грається знов Путін в цю свою гру, грає своїми м'язами. Я далекий від того, що він хоче розпочати в даний момент відкриту агресію, бо буде зовсім інша реакція світового суспільства. Але які там, вибачте, пауки в тій павутині його голові, імперські, ніхто не знає. Дякую вам дуже, пане Сергію. Чухсалон, що наше время і підключились к нам в ефір. Сергій Гуцалюк був з нами на прямому зв'язку. Ветеран 59-ї окремої мотопіхотної бригади та учасник АТО. Пане Юрію, будь ласка. От ви дуже важливе питання задали на рахунок того, чи не провокує Україна якимось чином Російську Федерацію, чи як нам намагаються там представити, є ж голоси, які в Україні звучать, що ви давайте нічого там не робіть, не озброїтесь, менше перемовин, і Кримська платформа – це лише дратування Росії, а тому вони якось відповідають. От я хотів би, щоб українці добре зрозуміли, що нічого спільного з тим, що ми озброюємося, що ми на міжнародній арені проводимо якусь активність, із агресією Росії не існує. Росія має свої агресивні плани, Росія тримає в окупації Крим і Донбас, тому говорити про те, що ми їх якимось чином провокуємо, не варто.
варто. А тому, от дивіться, зараз всі обговорюють Північний потік, так? І шукають якесь політичне рішення і так далі. А давайте подумаємо, що б Ізраїль зробив, якщо б, наприклад, була така загроза незалежності фактично Ізраїля. Я думаю, що спецслужби Ізраїля вже давним-давно б знайшли яким чином знешкодити, фізично знешкодити власне Північний потік або відтягнути його запуск таким чином, щоб це було достатньо дорого росіянам. Не треба боятись нашої такої активної позиції. Не можемо на міжнародній арені дипломатично, давайте брати світовий досвід. Ви кажете, що робити з арештом активістів в Криму? А давайте на той же ж ізраїльський досвід знову ж дивитися, що роблять ізраїльтяни, якщо захоплюють солдат або громадян Ізраїля за кордоном. Для цього є спецслужби. Ми так пишались. І так в Америці нас хвалили, як ми провели спецоперацію в Афганістані, що не змогли американці провести. От я хотів би, щоб українська влада займала більш активно, в тому числі і спецслужб, позицію щодо вирішення зовнішньополітичних питань. Да, но с вагнеровцами провалились. Ну, давайте, знаєте, коли ми говоримо про вагнерівців, то провалилась не українська спецслужба ж, правда? А тут були задіяні... це ніхто не знає. Ну, пока. ніхто не знає, але принаймні з того, що ми сьогодні маємо інформації, і з того, що українська влада зайняла позицію збрехати, на самого початку, коли повністю заперечувала про те, що така операція відбувалась. Далі вже, що б не заявляла влада, які б вона ТСК не створювала, щоб пані Безугла з фракції «Слуга народу» сьогодні не заявляла, я думаю, що жодна людина не вірить, власне, в ці заяви. По причині того, що спочатку влада взяла неправильну позицію і вирішила себе таким чином відбілити, сказавши, що нічого не відбувалося. Отошли мы немного от темы Донбасса. Вот я хочу к ней вернуться и обсудить еще один небольшой вопрос нормандского формата. Канцлер Германии Ангела Меркель обсудит с президентом Франции Эммануэлем Макроном нормандский формат. Она назвала ситуацию сложной, а прогресс в этом составе незначительным. Вот ее цитата. Ми подивимося, чи зможемо досягти прогресу в нормандському форматі по Україні, тому що ситуація складна, а прогрес незначний. А есть ли смысл сейчас, и сможет ли Ангела Меркель каким-то образом уже перед уходом повлиять на всі ці процеси? Ну, дивіться, в будь-якому разі нормандський формат є дітищем і драйвером, власне, нормандського формату. Як би там крути не верти, це була Ангела Меркель. Ми з вами розуміємо, що фактично після Порошенка зустрічі в нормандському форматі за президента Зеленського не відбувалось. Бо та зустріч, яка відбулась в грудні 2019 року в Парижі, це була фактично газова конференція. Путін погодився на неї для того, щоб підписати в кінцевому підсумку договір по транзиту, щоб добудувати, власне, Північний потік. Які ми результати по нормандському форматі мали в 2019 році? Обмін, так вибачте, обміни відбувались і до цього, і обміни, вибачте, це річ, яку, в принципі, президенти могли би спустити на, ну, наприклад, на ТКГ. Тому говорити про те, що зараз Ангелі Меркель, яка уходить, яка в політиці це називається хрома качка, піде і якийсь здійснить прорив, власне, в нормандському форматі, ну, я думаю, що в знак великої вдячності за ті зусилля, які доклала Ангела Меркель, власне, в будівництві Північного потоку, можливо, Путін би і погодився на проведення такої конференції. І от тут українці мають мати, знаєте, таку позицію більш активну. І, слава Богу, в останній період ми чуємо такі заяви, обережний маємо оптимізм щодо наших дій, власне, в нормандском формате. Вы знаете... Но все же, что дают такие переговоры между Меркель и Макроном без участия Украины и России?
Ну, очевидно, заяви. Давайте не забувати от останній місяць, який відбувається, і всі зустрічі, які проводить Ангела Меркель, вона проводить як драйвер політичного виборчого процесу для своєї партії. І ці заяви швидше – це така робота на внутрішнього споживача. Німцям необхідно вибрати новий уряд, а канцлер Німеччини доклала дуже багато зусиль, щоб новому уряду передати якомога менше проблем Німеччини як всередині, так і зовні. Тому я б до цих заяв Ангели Меркель ставився більше, знаєте, як до таких передвиборчих речей. Очевидно, там зараз потрібно зробити такі заяви і такі речі провести. От навіть наш Кличко, мер Києва, їздив з якимсь там рекламним чи передвиборчим туром по Німеччині, чи в Німеччину, правильно сказати, в одне місто, для того, щоб трошки покращити ситуацію партії, яку очолює Ангела Меркель, и власне, довести її до перемоги. Ну и давайте обратимся к внутренней политике Украины. Обсудим очень важный вопрос. Отказ Совета судей назначить своих представителей в этический совет грозит сорвать обещание о реальной судебной реформе в Украине. Об этом говорится в заявлении пресс-секретаря Государственного департамента Соединенных Штатов Америки Неда Прайса. Давайте послушаем его. У липні Україна ухвалила історичний закон, який дає можливість провести справжню реформу судової системи. Міжнародні партнери призначили висококваліфікованих експертів для підтримки відновлення головного судового органу України – Вищої ради правосуддя, відповідно до цього закону. Проте 13 вересня Рада суддів України відмовилася призначити українських суддів для участі в процесі, що загрожує зірвати обіцянки про реальну судову реформу в Україні. С нами сейчас на прямой связи Богдан Бондаренко, політичний експерт та фахівець з конституційного права. Пане Богдане, вітаємо вас. Салям алейкум. Добрый день. Да. Пане Богдане, объясните, пожалуйста, вот простым людям, простым языком, в чем, собственно, проблема саботажа Советом судей назначить своих представителей в этический совет? Проблема в тому, що ми з самого початку не погоджувалися на те, що судді в Україні будуть відбирати міжнародні експерти. В силу того, що вони з самого початку на цьому не погоджувалися, вони зараз використовують будь-який спосіб для того, щоб цього не допустити. І можна це назвати якимось там саботажем, да, можна назвати. Чи є у них раціональні аргументи? Так, насправді теж є. Ключова проблема, мені здається, в тому, що якщо вже вирішили формувати в подальшому склад суддів через формування, в першу чергу, складу Вищої ради правосуддя без участі вирішальної, власне, самих суддів, то не треба було вже їм давати таку можливість, як вони от використали, та не відправляти своїх кандидатів до складу етичної комісії. Ну, от, в принципі, не знаю, наскільки мені було простою мовою, але десь. Так, а что в данном случае тогда, если мы сталкиваемся с такой патовой ситуацией, как вы описали выше, как в данном случае можно выйти из этой ситуации, ее решить и при этом не нарушать Конституцию? Є три варіанти. Щоб не вирішувати Конституцію, щоб не порушувати Конституцію, це складно. Значить, три варіанти. Перший варіант – збираємося знову на якусь зустріч, починаємо суддям розповідати, що так робити не можна, і вони погоджуються. Тобто, як ви це назвете? Там, консультації, робоча зустріч, ламання через коліно, тиск на суд, в принципі, значення в цьому випадку немає. Безумовно, частина це буде там порушенням Конституції, незалежності судової гілки влади. Але ми, в принципі, пішли таким шляхом загально, тому нічого страшного вже в одному окремому варіанті немає. Другий випадок, вони самостійно приймають рішення, говорять, знаєте, якби давайте все-таки ми спробуємо там продовжити участь в цьому процесі. Третій варіант – переписати закон заново і заново всю цю історію почати. По-хорошому, дивіться, сьогодні відбулася цікава подія. Сьогодні, значить, відбувався пленум Верховного суду. Пленум Верховного суду, зазвичай, збираються судді Верховного суду. Вони мають повноваження звертатись до Конституційного суду. Тобто найвищий орган судів загальної юрисдикції, Верховний суд, може звернутися до Конституційного суду, який не вирішує справи по суті, а перевіряє закони на предмет відповідність Конституції. Вони збиралися відправити, значить, цю судову реформу до Конституційного суду, щоб він перевіряв, що всі ті аргументи, які побоювання, які судді висловлюють, щоб Конституційний суд подивився і сказав, чи є в цьому раціональні аргументи, чи немає. Не відправили поки що, але цікаво було, значить, теза однієї судді Верховного суду. Вона сказала, що не можна звертатись до КСУ. Чому? Тому що це суперечить меморандуму з Міжнародним валютним фондом. Тобто, наголошу,
Суддя Верховного суду вважає, що Верховний суд не може відправляти документ, закон на перевірку Конституційному суду на відповідність Конституції через меморандум з Міжнародним валютним фондом. В силу цього є одразу пропозиція замінити Конституцію меморандумом з Міжнародним валютним фондом, періодично її переписувати, власне, оскільки Міжнародний валютний фонд може мати якісь певні застереження або аргументацію. Ну і, власне, сумніваюся, що нам в такому вигляді потрібен там Конституційний суд, Верховний чи суди взагалом. И, пане Богдане, вот такой еще вопрос. На ваш взгляд, учитывая то, что делает сейчас президент Украины Владимир Зеленский для урегулирования этого вопроса, вот те меры, которые он предпринимает, свидетельствуют ли о том, что он действительно хочет провести эту судебную реформу, или же и у него есть такая политическая воля, или же это все выглядит как профанация? Розумієте, щоб відповісти на ваше запитання, ми маємо повернутися до того, чи є це реформою, чи має вона плюси, мінуси тощо. Але того, що я зараз можу сказати, я не бачу у Зеленського бажання підім'яти судову систему під себе на цьому етапі. Тобто, можу згадати осінь 2019 року. Вони тільки пройшли, значить, в парламент, і з'явився законопроект, який вони проголосували. Під номером 1008 він тоді проходив. Там була низка різних ініціатив, але одна із них – це було поділити Верховний суд на 2. Ну, тобто, є помножити на 0, а є поділити на 2. Значить, ідея поділити на 2 полягала в тому, що замість 200 суддів залишити 100 суддів. І вони проголосували її, але цю ганебну і хибну ідею зніс потім Конституційний суд як неконституційну. От тоді такі заходи, коли ти не розумієш, чому 100 суддів, які з ці 100 суддів, яких суддів ми відправляємо кудись, яких лишаємо. Це було схоже на, значить, підім'яння під себе судової системи. Зараз я не бачу, що Зеленський її під себе підминає, тому що він просто не має важелів впливу до цього. Він віддає в її формування міжнародним експертам. Плюси і мінуси формування цього всього міжнародними експертами ми обговорювали неодноразово, тому заново повторювати сенсу вже не бачу. Дякую вам дуже, пане Богдане. Чохсагулно, що наше время підключились к нам в ефір і просвітили нас. Богдан Бондаренко, політичний експерт, фахівець з конституційного права, був з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, що скажете? От я абсолютно погоджуюсь з паном Богданом. Дійсно, Володимир Зеленський на сьогоднішній день щодо судової реформи, можливо, і робить якісь помилки. Я, знову ж таки, не юрист і можу оцінювати з точки зору політичного процесу і наслідків політичних прийняття або неприйняття судової реформи. Так от, на сьогоднішній день не скидається так, що президент намагається, по-перше, загальмувати судову реформу, або нанести їй такий завдати їй удар, що внаслідок цього реформа перетвориться на профанацію. Тому говорити можна багато чого, і от такі заяви там суддів лунають, які згадав пан Богдан, про те, що можна чи не можна віддавати цю реформу до Конституційного суду, це лише означає, що всередині при обговоренні на пленумі немає згоди, чи остаточно її поховати, цю реформу, чи продовжувати. І, як на мене, це сьогодні такий позитивний процес. Бо ми в суспільстві абсолютно справедливо демонізували, власне, судову реформу. Вона не відповідає на сьогоднішній день головному. От українці, вони ж до якихось економічних негараздів звиклись, до політичних негараздів звиклись і навчились давати собі ради. Єдина претензія, яка є сьогодні у українців, отака, велика глобальна претензія, це відсутність справедливості. І цю справедливість може надати тільки суд. І от президент Зеленський насправді міг би увійти в історію як президент-реформатор, якщо б провів би таку судову реформу, внаслідок якої простий українець міг би звернутися до суду і отримати там справедливість, тобто законне вирішення їх питань. Тому, я думаю, президент сьогодні мав би розуміти цей процес, хоча мені не дуже подобається, що, знаєте, оця антиолігархічна вся історія з прийняттям антиолігархічного закону і паралельним проведенням судової реформи, вони десь перегукуються. Президент запропонував такий, знаєте, політтехнологічний рейтинговий процес, який називається боротьба з олігархами.
наслідок якого він в будь-якому разі буде в виграшу, бо люди чекають цієї боротьби з олігархами. Так. Але насправді найважливішим, ключовою реформою, власне, у вирішенні цього питання справедливості є все-таки судова реформа. Дякую вам дуже, пане Дякую Юрію. вам. Чухсалом, що приїхали к нам в студію, ответили на наші вопроси. Дякую вам. Юрій Подорожній, експерт Українського центру суспільного розвитку, був гостем нашей студии. А мы с вами не прощаемся, сейчас уходим на небольшой перерыв. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал и на наш Patreon. В студии для вас работала я, Гульсум Халилова, а далее в этой студии вас поприветствует в программе «Бугунь» мой коллега Осман Пашаев. Не переключайтесь, Коршкенджи.